Майже 30 тонн продуктів відправили у зону проведення АТО. Продукти тернополяни збирали здебільшого у Озерні та навколишніх селах. Усім урожаєм поділилися як фермери, так і звичайні селяни. Фарид з дворіччя Теребулянського району передав захисникам 7 тонн. Скільки вони захочуть, скільки візьмуть? Я не знаю, скільки вони захочуть взяти. У нас картошка, цукор, морков, буряк. Як не допомагати? Наші діти. Это даже вопрос, такой вопрос нету, что как помогать. То нужно помогать. Чимало волонтерських організацій сьогодні опустили руки, зневірившись і припинили свою діяльність. Громадська організація «Схід і Захід єдині» – одна із небагатьох, котра продовжує допомагати військовим на передовій. Серед волонтерів є колишні бійці, які тепер на мирній території збирають допомогу побратимам. Щоб хлопці мали що навіть щось домашнього з'їсти і передати. Ну там в армії дають стандарт, там супка, яке ще там щось, і там мало що розкладають польові кухні. А тут дадуть вже більш приємно цей, щось закрутки передають, ще там щось. Я думаю, що буде повністю фура поїде. Не тільки в Донецьку області, Луганську. Добре. Наші побратими є, то навіть дзвонять і навіть говорять, що їм треба, куди і як. То стараємося передати туди і стільки, що потрібно. Вантаж відправили у Лисичанськ. Звідти допомогу доставлять у найгарячіші точки зони АТО. Присвячений цей рейс до дня 75-річчя Української повстанської армії. Люди долучаються, розумієте? Ну, саме головне цікаво тому, що чим людина бідніше, тим вона щиріше і вона більше віддає. А я вже з цим стикнувся. А з чим людина заможна, вона починає шукати в цьому вигоду. До нашої групи дуже велика довіра, тому що ми дійсно вивозимо туди, куди треба. Ми не веземо ні на штаби, не веземо ні в Слав'янськ, ні веземо ні в Артемовськ, ні веземо. І ми стараємося як можна ближче до наших хлопців, там, де вони цього потребують. Волонтери вже планують наступний рейд у зону АТО, щоб і у листопаді хлопці на передовій відчували підтримку. Богдан Боденчук, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ.